Звістка про те, що в Коломийській об'єднаній громаді наприбирали снігу на понад півмільйона гривень, облетіла всю країну. Адже фактично за два останні місяці минулого року сніжило всього 5 днів. У той же час директор полігон «Екологія» стверджує, насправді ще півмільйона гривень вдалося зекономити. Як саме, він розповів нашим журналістам. До сьогодні зима в Коломийській ОТГ виглядала приблизно так. Проте на прибирання вулиць від снігу в полігон «Екологія» витратили 542 тисячі гривень. На що витратили кошти, ми розпитали безпосередньо в директора підприємства. З цієї суми всього півмільйона, ми 100 тисяч заплатили податку державі. Все решту пішло на зарплату, на утримання механізмів і на соляно-піщану суміш. Тут вже ж входить і паливо, і запчастини, і все. То ми не зробили жодних порушень, ми і зараз на чергуванні. Навіть коли нема роботи по прибиранні снігу, ми працюємо на території, готуємо техніку, переглядаємо, ремонтуємо, дивимося, щоб все працювало. Найдорожче доводиться платити за людей. Цього фактору не уникнути, продовжує директор полігону «Екологія» Михайло Попелюк. За півтора місяця люди отримали в зарплатню за чергування 297 тисяч 280 гривень. І плюс ще з цієї суми було сплачено ПДВ 59 тисяч 456 гривень. Якщо зняти людей з чергування і платити тільки в той день, коли падав сніг, тоді ми не справимося з цією роботою. Михайло Попелюк каже, порівняно з початком 2020 року, кількість техніки і особовий склад скоротили з метою економії коштів. Залишили лише необхідну кількість для запобігання екстрених випадків. В першій половині у нас було задіяно 15 одиниць техніки, тому що зима була більш така сніжна, і 30 чоловік чергування. В другу половину, в зв'язку з погодніми умовами, ми частину механізмів не включили чергування, але в нас були включені 6 механізмів, 12 людей. Залишили тільки техніка, яка на тротуарах, це першочергово, тому що слизькість, це ми залишили малу механізацію, тротуарну техніку і трактори, і два необхідних піскорозкидувачі для доріг основних. А всі решта машини, вони не стоять в чергуванні, але вони готові для, коли сніг буде, для чистки міста. Вже менше нема, тобто якщо вже ще й цих людей забрати, відповідно, ми взагалі не могли би справитися далі. Зрештою, формулювання витрати на прибирання снігу некоректне, переконує очільник полігону. Адже стаття витрат зимове утримання – це не лише про фактичне прибирання снігу, а й про підготовку. Суміш у нас зараз є заготовлена, але ми її ж не процентували, ми тільки в акт виконаних робіт включаємо ту суміш, яку ми використали. А яка є на складі, ми її не процентували. Вона є зараз, там люди працюють, готуються до того, бо бачимо, погодні умови погіршуються, передають зараз на 2 дні сніг, і ми готуємося до роботи. Юлія Марциновська, Ігор Кофлюк для подій НТК.